Екологічне майбутнє світу за біоенергетичними рослинами – це дешево, практично і безпечно для природи. В Європі та Сполучених Штатах розведення таких культур вже активно впроваджують, у нас же лише придивляються. Хоча, наприклад, якщо засадити біоенергетичними рослинами 2 мільйони гектарів, які не придатні для сільського господарства, то нам вистачить палива, аби обігріти взимку всю Україну. Про енергію майбутнього дивіться далі. Ось ця зелена стіна – це не очерет, як може здатися на перший погляд. Це нова біоенергетична культура – міскантус. І в майбутньому вона, можливо, замінить звичний нам природний газ та вугілля. Міскантус вдвічі вищий за людину. Його міцні стебла, як деревина. При спалюванні виділяють багато тепла і мінімум шкідливих викидів. Їх сушать, подрібнюють та пресують в пелети. Вони – заміна вугіллю, дровам чи газу. Ця енергетична культура росте в багатьох країнах Європи. І щороку площі посівів зростають. В Україні до міскантуса лише приглядаються. На всю країну посадили менше 1 гектара. Ця культура дуже схожа на черет, особливо корнева система. Ну і саме головне, подивіться, яка маса цієї культури. Це буде дуже багато енергії. Міскантус садять раз на 20 років, а урожай збирають щорічно з гектара до 20 тонн сухої біомаси. Цього, наприклад, вистачило б, аби тиждень обігрівати звичайну райлікарню. Якщо засадити ним 40 соток, можна обігрівати цілу зиму будинок площею 200 квадратних метрів. Підійде звичайний твердопаливний котел. Опалювати ним на третину дешевше. Гораздо більш дешеве топливо по порівнянню з газом. Тобто затрати економічні потребителю падають десь на 30%. Міскантус – не єдина енергетична рослина. Є ще ось такий свічграс. Він дає менше тепла, але вирощувати його в шестеро дешевше. Засіяти гектар коштує 10 тисяч гривень. Вчаться у нас садити й сорго. Воно ще універсальніше. Зі стебел можна робити палети для опалення, а соку – біоетанол. З гектара сорго отримують 5 тонн біоетанолу. Лідер цього зеленого палива – США – 45 мільйонів тонн. Ми маємо за рік мізер – 30 тисяч. Скінчиться колись газ. А чим топить? Чи будемо топити сорго? Біоенергетичні рослини в Європі дозволено садити лише на непридатних для сільського господарства землях. В Україні таких аж 8 мільйонів гектарів. І якщо ми засадимо біоенергетичними рослинами, 2 з них нам вистачить палива, аби обігріти взимку всю Україну. Достатньо 2 мільйона гектарів земель задіяти для вирощування біоенергетичних культур, і ми повністю за рахунок тільки цієї біомаси можемо замістити природній газ, який на сьогодні використовується для отримання теплової енергії. Українські селекціонери запевняють, якщо з'явиться бажання, проблем з розсадою цих енергетичних рослин в Україні не буде. Більше того, на відміну від європейців, наші вчені навчилися розводити розсаду, яку можна одразу висаджувати у відкритий ґрунт. Це наше досягнення, це наше патенти. Сотні тисяч можна зробити рослин, якщо буде таке бажання, буде така потреба. Та попри такі технології, ми досі залишаємося на останньому місці в Європі за кількістю відновлювальної енергії. Твердого біопалива за рік виробляємо лише 1 мільйон тонн. Причому половину з них ми продаємо за кордон. А потім, щоб обігрітися, купуємо дорогий газ у сусідів. Оксана Коленко, Роман Чербаков, Факти ICTV.